Зал для скелелазіння ужгородські спортсмени майстрували 3 місяці. Нині гурток болдерингу відвідують молоді люди від 20 до 35 років. Є й групи для малечі від 4 років. Тренер з болдерингу Олег Коваль розповідає, частіше готує до змагань саме найменших скелелазів. Малеча вже побувала на змаганнях у Львові, Тернополі та Криму. Це хороший невеликий зал, бо він дозволяє невисоко від землі, коли нема там якогось страху, відпрацьовувати дуже важкі рухи, а потім десь вже на справжніх скелях повторювати. Болдеринг – один із найекстремальніших видів спорту, адже тут немає жодної страховки. Щоб зменшити ризик травм, скелелази не підіймаються вище 3-5 метрів та використовують спеціальні мати. Михайло спочатку займався спелеологією. Розвідуючи печери на Кавказі, йому доводилося спускатися вглиб на кілометр. Згодом перейшов на спортивний альпінізм. Найбільше полюбляє лазити по горах взимку. Під час однієї такої подорожі відморозив пальці рук та травмував спину. Попри це, продовжує підкорювати нові вершини. Повертає тільки інтерес і любов до цього. Тобто ти повинен відчувати. Якщо ти це відчуваєш, то відчуваєш, що ти знаходишся на природі, що ти знаходишся в горах, то воно тебе притягне до себе знову. То я люблю взимку ходити в гори, ось більш зимний період люблю. Їздив я на Монблан. На горі Монблан мріє побувати кожен альпініст. Михайлу це вдалося. За 3 дні він опинився на найвищому шпилі Західної Європи за вишки 4800 метрів. На відміну від хлопця Ольга, бажання спробувати лазити по справжнім горах немає. Займається болдерингом в залі лише 2 роки. Приходить на заняття, аби відпочити після роботи. Після роботи завжди всі такі приходять загружені. Тут є можливість через те, що голова зовсім не нагружається, нагружаються інші частини тіла. Є можливість відпочити так морально, розумово. Щоб опанувати цей вид спорту, достатньо одного заняття. Я в цьому переконалась. Найважливіше у скелелазанні – це координація руху, точність та рівновага. На мені спеціальне взуття – скельники та на руках порошок магнезія. Тож його дова до першого заняття. Так, що починати? Обережно беремо стартові зачіпки і акуратно, помалі ногами перемагаємо, так? Не забуваємо про ноги, ноги обережно знімаємо вверх, достаємо зачіпки, знову ноги обережно, акуратно, точно. І наступні зачіпки вже пінні. Далі краще не лізти. Але найстрашніше – це зістрибнути звідси. 1, 2, 3. Вже наступного року ужгородські скелелази планують взяти участь у всеукраїнських змаганнях, які відбудуться у Львові.